ще з'явилася інформація, що в 73-й школі можуть закрити 10-ті класи, батьки занепокоєні, вже в соцмережах пишуть. А чого? Давайте я на це питання відповім одразу для всіх, бо воно найближчим часом буде актуальним для всіх. Закон України про повну середню освіту, він вже на підпису у президента, так? Але ми ще його не бачимо, він не набрав чинності, він ще не підписаний. Саме цим законом, який трохи відрізняється від закону про освіту, оце трохи воно є дуже суттєвим, оскільки в законі про освіту передбачено, що школа може бути ліцеєм, гімназією, школою першого ступеню в одній особі, тобто в одній будівлі одна і та ж школа може вміщувати три ступені. А от наступний закон, який вже є профільним саме для школи, передбачено, що ліцеї не можуть вміщувати в себе школи першого ступеню. І у виключному випадку, за рішенням місцевого самоврядування, можуть включати в себе гімназію. Таким чином виходить, що кожна школа трьох ступенів або втрачає перший ступень, або третій. Тому я думаю, що мова йде про попередній розгляд вчителями можливості подальшого функціонування школи. Він занадто рано проведений, бо ми ще не маємо закону, який увійшов у силу. Це перше. По-друге, незважаючи на автономію навчального закладу і право самостійно приймати рішення, воно не приймається адміністрацією школи, воно приймається радою закладу, до якої входять також батьки. Тобто ніхто не має права поставити перед фактом, у нас буде отак і тільки отак. І по-третє, все це буде узгоджено, все ж таки централізовано з департаментом освіти. Чому? Навіть при тому, що школа не зобов'язана цього робити, ми маємо інфраструктуру освітню. І якщо ми всі школи зробимо гімназіями, заберемо з них третій ступінь, я розумію, що це може бути зручно, бо тоді адміністрація не відповідатиме за зовнішнє тестування, не матиме ніяких наслідків від того, як діти склали іспити. І це достатньо зручно, так? Ми не маємо старшу школу, але так не буде. В нас є школи, які за своєю матеріально-технічною базою та педагогічними кадрами мають можливість бути профільними ліцеями. У нас вже є профільні ліцеї, такі як економічний та юридичний. Тому кожен випадок буде розглядатись окремо. Скажите, пожалуйста, что значит потерять или первую ступень, или третью? Я это объяснила. Нет, ну, как что знаю? Вот так и знаю. Или будет вторая, третья, или будет первая, вторая. Не будет первых трех, не будет младшей школы или старшей школы? Да, да. То есть дети будут учиться в одной школе, в младшей школе, переходить в другую? Да. И вот этот закон находится на подписи президента. Скажите, кто был инициатором? Почитайте, пожалуйста, закон. Он уже второй год на громадском обговорении. Його дійсно досить широко розглядали. Просто увагу зосереджують зазвичай на мовних питаннях закону, а на тому, що стосується дійсно організації навчально-виховного процесу, увагу зосереджують мало. Але я б не панікувала, оскільки є для кожної школи індивідуальний вихід. Наприклад, великі школи в Одесі, такі, які вміщують в собі більш ніж 2000 дітей, цілком можливо, що в них в одній будівлі, як у нас у 27-й, наприклад, школі, існує перша, другий ступінь і існує економічний ліцей. Тому про це говорити, чому ми це не освіщаємо загалу. Коли закон буде прийнято, підписано, ми проведемо відповідно роз'яснювальну роботу і по кожній школі, в кожній школі батьки будуть брати участь у визначенні її статусу. Скажіть, а це буде стосуватися НВК? Ну, воно не може не стосуватися НВК. Якщо в НВК, якщо в навчально-виховному комплексі, візьмемо комплекси, такі як 275-й, є і дитячий садочок, і перший ступінь, і другий, і третій, то, звичайно, воно в такій формі існувати не може. Але я хочу зазначити, що НВК, які вміщують ну, три ступені і дошкільників, воно не є ефективним наразі навіть до цього закону. Бо один директор, який є зазвичай вчителем старшої школи, йому дуже важко охопити ще й дошкільників. Тому в їх випадку якраз, тим більше, що вони мають здебільшого декілька будівель, їх легко розділити. Дякую.